Понад мільярд євро – саме стільки Україна отримала від литовських друзів з початку Великої війни. І це лише офіційно. Чимало грошей та іншої допомоги надіслали волонтерські організації. І це ще не все, запевняють литовські гості. Литва вже виконала або виконує. Наразі маю на увазі модульне містечко і та школу Бородянці, дитячий садочок в Ірпіні. Також ми всі добре усвідомлюємо важливість розвитку двосторонніх відносин не лише на рівні держав, а й на рівні регіонів. Допомагають литовці українцям із логістикою на міжнародному рівні, зокрема у створенні транзитних шляхів в обхід сусідньої Білорусі. Це те, що нам стратегічно, геополітично важливо зв'язати Північне море з Чорним морем. Тому ми спільно з Литвою наполягаємо на тому, щоб Євросоюз розширював мережу TNT. Крім того, литовські гості готові поділитися з досвідом з українцями в євроінтеграції, зокрема у галузі місцевого самоврядування, насамперед у завершенні реформи децентралізації, яка, на думку європейців, є однією з успішних за роки незалежності. Я впевнений, що наш досвід дозволить нам бути вашими консультантами, щоб ви навчилися з наших помилок і могли зробити більше. Ми впевнені, що ваші процедури пройдуть плавно, і ми швидко зможемо вас покликати стати членом нашої великої сім'ї. Ми все робимо для того, щоб якнайшвидше відбулася європейська інтеграція, щоб країна жила за новими якісними правилами. Ми прагнемо для того, щоб до всіх процесів відновлення максимально були включені громади, мали всі громади інструменти для відновлення і розвитку. У галузі самоврядування є над чим працювати, зокрема над бюджетами, кажуть представники громад. Міністерство фінансів запропонувало із доходів ОТГ забрати податок, який сплачують військові, працівники ДСНС та поліцейські. Для частини громад ці гроші чи не єдиний дохід для їх розвитку. Такого ПДФО від нас забереться від 10 до 15 мільйонів гривень. І це в той момент, коли умовно Жовківська громада цьогоріч отримала на 11 мільйонів менше освітньої субвенції. Коли ми ходимо також і просимо наших колег, наприклад, з Новояворівська чи в Яворова, кошти для того, щоб покрити зарплату вчителям. Нардепи на боці місцевих громад кажуть, цей законопроєкт потребує доопрацювання. Ось ці депутати, які тут присутні, голосувати навряд чи будуть. А от іншими треба попрацювати, і щоб такого майбутнього не було. У Міністерстві розвитку громад кажуть, працюють над новою формулою оподаткування і невдовзі зможуть дати нову пропозицію. Ми робимо моделювання. Вже зараз активізували роботу 4 проєктів технічної допомоги, які в різних етапах долучалися до того, щоб змоделювати різні системи, які стосуються якраз таки до ДФО. І коли ми будемо мати модель, тоді зможемо вести з вами діалог. Та поки в громадах обговорюють проєкти законів, литовці запевнили і надалі допомагатимуть та підтримуватимуть Україну у боротьбі з російським окупантом. В знак цього представники Литовського Сейму та депутати Комітету Верховної Ради підписали протокол про подальшу співпрацю. Зі Львова Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.